Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора парламент прийняв історичне рішення про зміну виборчої системи. Ця нова виборча система, новий виборчий кодекс з відкритими списками дасть реально подолати корупцію в політиці, щоб сюди до парламенту приходили інші люди з іншим світоглядом, з іншою філософією, такі як моя команда, від людей, від народу і для яких основне – це захист національних інтересів України. А не приходять до парламенту, тратять мільйони для того, щоб отримати місце в списку чи на мажоритарці, потім обкрадають людей. Але учора ж ми почули дуже небезпечні заяви від представників Зеленського, зокрема Стефанчука, його представника в Верховній Раді, що, мовляв, новий виборчий кодекс був прийнятий із суттєвими процедурами і може бути заветований. Це означає, що Зеленський знову обманює українців, коли перед виборами розказував про закон про імпічмент, який ми прийняли, а він його досі не підписав і не повернув, обіцяв про новий виборчий кодекс, а тепер вони розказують, що він їм заважає, і вони хочуть завітувати. Обіцяв знизити тарифи, а виявилося, що це жарти. Тобто Зеленський обманював українців перед виборами. Я звертаюся до голови Верховної Ради Андрія Володимировича Парубія підписати, відповідно до статті 94 Конституції України, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради і опублікувати його в «Голосі України». Я звертаюся до українців. 21 липня у нас всіх на виборах є шанс зупинити цього новоявленого царя з наполеонівським комплексом меншовартості. Коли він лізе то в каналізації, то ще куди-небудь, замість того, щоб виконувати свої функції президента України. Саме тому ми в опозиції до Зеленського, тому що людина, яка голосами українців стала на президентській посаді, сьогодні робить все для того, щоб знищити країну, для того, щоб повернути її шляху європейського розвитку і повернути до Малоросії. Ляшко і моя команда, ми не дамо Зеленському знищити. Дякую вам.